Привіт, друзі! Я Оля, і це мій садовий простір. Щиро вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Тут квіти цвітуть не тільки в ґрунті, а й у серці. А садові історії пахнуть гортензіями, трояндами, лавандою і кавою. Як завжди. Вітаю вас у саду, де троянди та гортензії живуть за власним графіком, а я лише намагаюся встигнути за ними. Тож ходімо в сад, і я покажу вас своїм трояндам. А ще мушу зізнатися вам, у моєму саду є не тільки постійні резиденти, кущі й багаторічники, але й ціла компанія сезонних мешканців у кашпо. Літники, мої тимчасові гості, прикрашають сад, приносять святковий настрій і завжди з'являються вчасно, хоча й ненадовго. Ніби прикраси літа, які щоразу розташовуються в саду заново. Петунії, геранії, пеларгонії, бегонії – вони як запрошені гості на літній бал. Вносять яскраві фарби, легкість і святковий настрій. Мій сад інколи нагадує квітковий театр, де поруч із головними акторками-трояндами завжди знайдеться місце для ефектних камео від літників. А ще є маленька кумедна компанія – сукуленти і кактусики. Вони, мов тихі жартівники саду, усе літо квітнуть на дворі, наче теж беруть участь у святі. А на зиму я їх чемно переселяю в дім. Зараз про них окремого відео не роблю, бо кожен день сад виблискує своїм основним буйством – трояндами, ліліями, гортензіями. Але, чесно кажучи, ця колюча, весела компанія теж заслуговує на свій власний спеціальний випуск. І він обов'язково буде. Ну а сьогодні на вас чекає продовження серіалу «Мої троянди поіменно». Це вже 6-та частина з під назвою «Осінні акорди літа». У цьому випуску справжній серпневий ансамбль. 3 флорібунди з оригінальним забарвленням і яскравими характерами. Та 3 англійські красуні від Девіда Остіна. Ніжні, гармонійні й витончені. Хто з них цього разу стане вашою фавориткою, вирішувати вам. Серпень – це вечір літа. Ще світло й тепло, але вже хочеться накинути легку шаль. В саду цей час звучить як музика. У гортензій насичені акорди, у троянд ніжні соло, які лунають то голосніше, то зовсім тихо. Це особливий момент, коли кольори стають глибшими, аромати теплішими, а кожна квітка ніби шепоче «Я ще тут, не поспішайте прощатися з літом». Переді мною сад у передосінньому буянні. Гортензії сяють рожевими, бордовими, кремовими нотами. Лілії ще тримають свої останні бутони, а троянди готуються до фінальних акордів сезону. І хоча деякі вже взяли паузу, інші тільки починають свою нову мелодію. Тож давайте відкриємо серпневий альбом моїх троянд поіменно.
А першу скрипку в серпневому ансамблі виконає троянда з промовистою назвою «Let's Celebrate». Вона справді вміє влаштовувати маленьке свято серед звичайного дня. Ця флорібунда з оригінальним забарвленням квіток. Сріблясто-білі пелюстки вкриті фіолетово-ліловими штрихами та плямами, що створюють унікальний малюнок. Свято кольору навіть на порозі осені. Назва цієї троянди – як запрошення на свято, навіть коли літо вже готується до прощання. Яскраво рожево-малинові пелюстки, мов конфеті, яким хтось щедро засипав серпневу клумбу. Її квіти – це грайлива комбінація бусково-рожевих мазків і штрихів на світлому фоні, ніби художник додав трохи фантазії просто в серпневий день. Середні за розміром густомахрові квіти з'являються гронами і тримаються довго, не втрачаючи яскравості навіть під сонцем чи після дощу. Кущ акуратний, густий, із темно-зеленим листям. Цвіте майже без перерви. І головне, вона завжди готова до святкування, незалежно від приводу, чи це день народження, чи просто гарна погода. Вона вміє бути в центрі уваги і водночас підтримувати ритм цвітіння до останніх теплих днів. Другу ноту бере троянда Снейзі. Сучасна, яскрава і трішки епатажна. Вона не просто співає, вона виходить на сцену так, щоб усі точно запам'ятали її появу. Ця троянда має подвійне життя. В Америці її презентували в 2012 році як Ketchup and Mustard. А вже у 2014-му вона приїхала до Великої Британії в більш витонченому образі – Снейзі. Це означає яскрава, ефектна, стильна. І ця троянда повністю відповідає своїй назві. Вона завжди одягнена так, ніби виходить на подіум. Вивів її селекціонер Крістіан Бедард ще до 2008 року, але точну дату він, мабуть, залишив секретом. І тут, як у модниці, одне ім'я для американського подіуму, інше для британського, але суть та ж сама – яскрава, контрастна і трохи зухвала красуня, яка завжди в центрі уваги. Ця троянда – як джазова імпровізація у серпневому концерті. Трохи зухвала, яскрава і непередбачувана. Її насичені відтінки створюють контраст із м'яким світлом останніх літніх вечорів. Компактна, але виразна. Той випадок, коли маленьке та влучне. І, здається, вона живе за принципом «якщо можна бути помітною, то треба бути дуже помітною». Ця флорібунда невелика за розміром – до 90 см, але вона вражає поєднанням кольорів. Темно-червоні пелюстки з жовтим зворотнім боком утворюють ефектний дует. Кущ буквально вкривається квітами протягом усього літа і показує себе справжнім виконавцем на сцені саду. Великі суцвіття можуть налічувати до 20 середньорозмірних напівмахрових квіток на одному стеблі. І кожна хвиля цвітіння виглядає як яскравий акорд. Приємний пряний аромат лише підсилює враження від цієї двоколірної красуні, яка поступово змінює відтінок у рожевий із сріблястим зворотом і золотими тичинками. Третій голос нашого ансамблю – троянда Марі Кюрі.
Здавалося б, стримана й інтелігентна, але вміє засяяти не гірше за феєрверк. Лиш варто їй розкрити свої абрикосово-помаранчеві пелюстки. Ця троянда вміє дивувати і своєю історією, і своєю вишуканою красою. Тут цікава історія. Сорт Марі Кюрі справді вивела французька фірма Мейланд у 1997 році. Це був ювілейний рік, 75 років від дня відкриття хімічного елементу радію. І щоб відзначити цю подію, розоводи вирішили присвятити троянду не самому хімічному елементу, бо звучало б занадто технічно, а тій, хто зробила відкриття можливим – Марії Склодовській-Кюрі. Тобто символічно не радій троянда, а троянда вшановує жінку-науковицю, яка подарувала світу це відкриття. Назва стала знаком пошани і до науки, і до жіночої постаті, яка поєднала витонченість і силу. Тому троянда й несе подвійний сенс – науковий – пам'ять про відкриття радію, людяний і культурний – вшанування Марі Кюрі як видатної жінки у світі науки. Її бутони починаються вишнево-рожевими, розкриваючись у квіти з хвилястими пелюстками й загостреними кінчиками. Спершу центр сяє теплим абрикосовим кольором, який поступово вигорає до кремового, тоді як зовнішні пелюстки залишаються рожевими. У результаті цілий спектакль відтінків у межах однієї квітки. Вишукана, абрикосово-рожева, з кремовим переливом, вона ніби нагадує – справжня краса завжди багатогранна. Тут і ніжність кольору, і сила характеру. Її квіти з хвилястими пелюстками, наче в них приховані невидимі формули. Вони можуть сяяти абрикосовим, рожевим чи кремовим, ніби демонструють маленькі експерименти природи. Кущ компактний, густий, стійкий до хвороб, справжня француженка з характером. А ще ця троянда як символ жіночої витримки. Вона ніби каже, можна відкривати нові світи і водночас залишатися красивою. Квітки середнього розміру. 8-10 см, густомахрові 30-35 пелюсток, з ніжним пряним ароматом і з нотками гвоздики. Вони з'являються рясними гронами по 5-15 квіток, прикрашаючи компактний гілястий кущ висотою до метра, з великим темно-зеленим блискучим листям. Марі Кюрі квітне хвилями з липня до вересня. Витривала до хвороб і морозів і навіть є медоносом. Справжня знахідка для бджіл. Але попри свою практичність, у ній завжди відчувається французький шарм. Її теплі абрикосово-рум'яні переливи нагадують світло серпневого заходу. А сама вона ніби каже «Я можу бути елегантною у будь-який сезон, навіть у серпні». Четверта нота – це англійська троянда Девіда Остіна «Естейша Вай». Вона вносить у серпневий ансамбль драматичний акорд, ніжна на вигляд, але з характером. Надзвичайно гарна троянда ніжного, сяючого, абрикосово-рожевого кольору. Кожна квітка якої вкрита численними ніжно-гофрованими пелюстками. Квітки, що тримаються на червонуватих стеблах, спочатку ростуть як неглибокі чашечки, потім розкриваються до повних розеток, оголюючи пелюстки насиченого відтінку, які з часом поступово блідніють. Вони мають чудовий, сильний фруктовий аромат. Названа на честь недосконалої героїні роману Томаса Гарді.
Ця англійська красуня отримала ім'я літературної героїні з роману Томаса Гарді і поводиться так само драматично, як і її прототип. Бутони ніжно-абрикосові, поступово розкриваються у великі махрові квіти, близько 10 см у діаметрі, з хвилястими пелюстками, де рожево-персикові тони переплітаються з відтінками шампанського. В центрі справжнє сяйво, яке ніби підсвічує квітку зсередини. Аромат інтенсивний, фруктово-цитрусовий, з нотками абрикоса та малини. Саме той випадок, коли хочеться зупинитися і вдихнути знову і знову. Кущ густий, округлий, заввишки до 1,20 м, із здоровим зеленим листям. Цвіте щедрими хвилями від початку літа і аж до пізньої осені. Дуже здоровий сорт. Він утворює сильний енергічний кущ з густим вертикальним ростом і дуже стійка до хвороб. Вона любить сонце, але не ображається і на легкий затінок. Тримає форму і не боїться вітру. І, здається, ця троянда як подруга з тонким почуттям гідності. Ніколи не кричить, але завжди залишається в центрі уваги. П'ятий голос у нашому серпневому ансамблі бере Олівія Розе Остін. Витончена й гармонійна, мов мелодія, що лунає легко і природно. Втілення витонченості та гармонії. Саме те, що потрібно саду наприкінці літа. Стійка до хвороб і щедра на цвітіння. Вона ніби каже: краса – це коли тобі добре в будь-який сезон. У моєму саду ця красуня представлена відразу в 3 екземплярах. 2 штамбові трояндові деревця прикрашають передній план внутрішнього дворику, а ще одна у кущовому варіанті живе в трояндарії. І кожна з них по-своєму підтверджує репутацію цього сорту як одного з найкращих у колекції Девіда Остіна. І дійсно так, цей сорт вважають одним із найкращих у колекції Девіда Остіна, і не безпідставно. Квіти м'якого рожевого кольору, середнього розміру, 8-10 см, густомахрові, з класичною чашоподібною формою. Їх відтінок нагадує серпневу сукню, ніжну, але помітну, легку, але з характером. Аромат середньої насиченості, фруктовий із легкими лимонними нотами, свіжий і витончений. Кущ висотою близько метра, округлий, із темним листям. Цвіте практично безперервно, з червня й до самої осені. Одна з головних переваг – надзвичайна стійкість до хвороб, завдяки якій її називають навіть еталоном здоров'я серед англійських троянд. Олівія Розе Остін – це втілення витонченості та гармонії. І складається враження, що вона знає головний секрет краси – ніколи не намагатися бути кращою за інших, а просто бути собою. І фінальний акорд сьогоднішньої серпневої мелодії – Queen of Sweden. Її квіти ніби створені для урочистих фіналів. Стримано елегантні, без надмірностей, але з відчуттям гідності і королівського шарму.
Queen of Sweden – це троянда-аристократка. І поводиться вона так, як і личить справжній королеві, з гідністю, але без надмірного пафосу. Її створили на честь англо-шведського договору дружби, тож вона не лише королева, а ще й досвідчена дипломатка. Її бутони вузькі, елегантні і поступово розкриваються у чашоподібні квіти з ніжно-рожевими пелюстками, які з часом світлішають майже до перлинно-білого. Форма квітки ідеально акуратна, майже шведський мінімалізм у трояндовому виконанні. Квітки середнього розміру 8-9 см, густомахрові, з м'яким, але виразним ароматом. У ньому відчуваються відтінки мири з легкими фруктовими нотами. Кущ вертикальний, стрункий, висотою до 1,20 м, з прямими пагонами і здоровим листям. Цвіте рясно і безперервно протягом літа та осені. Вона чудово тримає себе навіть у дощ і вітер, зберігає форму та не втрачає чарівності. І, здається, ця троянда знає свою роль, ніби каже: бути королевою означає не виділятися гучністю, а випромінювати спокійну впевненість. І справді, в моєму саду ця троянда – приклад того, що справжня велич не потребує гучності. Вона не кричить про свою красу, а просто стоїть і нагадує: «I am Queen of Sweden». Цього цілком достатньо. От і завершилася наша серпнева прогулянка садом. Серпень тихо грає свої останні акорди, але сад іще сповнений музики. І поки ці ноти звучать, троянди цвістимуть, гортензії світитимуться, а серце садівниці знову і знову співатиме у такт. Дні ще щедрі на світло й тепло, але вечори вже несуть у собі подих осені. Сад ніби знає, що час його літньої симфонії добігає кінця, і тому цвіте з особливою ніжністю, щоб ми запам'ятали цей сезон саме таким. Поки троянди дарують нові бутони, гортензії світяться барвами, а повітря наповнене ароматами, літо ще живе у кожній пелюстці. І я знаю, воно ще повернеться. У моєму саду, у серці і, звісно ж, у нових історіях серед троянд. І, мабуть, головний секрет саду в тому, що тут немає фінальних завіс. Є тільки зміна актів, літо переходить в осінь. Одні квіти відходять у тінь, щоб інші могли вийти на світло. Дякую, що були сьогодні зі мною в моєму Home Among the Roses. Нехай ваші сади, і квіткові, і ті, що в серці, завжди мають свої нові прем'єри. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!